Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, куди рухається країна, хто її рухається, в якому напрямку, і як наша влада готується до проблем, які у нас будуть незабаром. До речі, і завдяки тому, як погано готується влада. Про це та інше будемо говорити сьогодні з моїм колегою по минулому скликанню, депутатом цього скликання, колишнім головою делегації ПАРЄ України в ПАРЄ Володимиром Ар'євим. Володимир, вітаю. Вітаю. Радий бачити. Навзаєм. Володь, скажи мені, будь ласка, от я слухаю останні заяви, і в мене з'являється запитання, головне запитання. Окрім заяв, якісь дії будуть, поясню, про що йде мова. Навіть не до тих, хто говорить. Мадяр заявив, що Росія прагне запускати одночасно 200 балістичних ракет. Заступник очільника ГУРМО, пан Скібицький, заявив, що Росія нарощує виробництво ракет і паузу в ударах навряд чи буде робити. Інші говорячи голови кажуть, 120% ракет вже виробляється, і як я можу зрозуміти головного, а де користь для України в всьому цьому? Це констатація фактів, не більше. А що влада буде робити, щоб убезпечити громадян та як планує протидіяти ворогу? Розуміння цього є? Ну, власне, те, що я бачу, єдиною реальною відповіддю на таку кількість балістики, яка може запускатися одночасно, є така ж сама кількість української балістики, яка може запускатися одночасно. Але я нагадаю, що програма Сапсана, так, або Гром-2, була зупинена у 2020 році, а гроші пішли на велике будівництво. Тобто, в принципі, ракетну програму зарили в асфальт. Зараз видовбати її з-під того асфальта вже дуже і дуже складно, і час уже суттєво втрачений. Нам не дадуть, я так розумію, користуватися балістичними ракетами виробництва наших партнерів. А щодо протиповітряної оборони, то теж питання кількості ракет до цих комплексів, тих самих Петріот, які можуть збивати балістику. Проте тут ми бачимо дві речі. Ну, якщо нам треба своя балістична зброя, то вибачте, якого хутора забирали 40 мільярдів гривень, а це майже $1 мільярд, із програми закупівлі зброї у Міноборони і закидали її в резервний фонд, з якого фінансуються всі піар-прожекти Зеленської кампанії. Якщо ми говоримо про те, що нам треба захищатися і одночасно нападати, то для того, щоб виробляти українську свою балістику, яка буде валити по рашистах, нам потрібні гроші. А ці гроші спалювалися в кешбеках, які видавали на заправках, там, в кешбеках за товари, в Укрзалізниці і безкоштовних поїздках, в 2000 гривень за медичний огляд для тих, кому 40+. Тобто, в принципі, за те, що може бути спокійно витрачатися у багатій державі, але, ну, вибачте, медичний огляд 40+, кожному дорослої людині, яка бажає по 2000 гривень, це набігає достатня сума. Але деякі наші ще і медіаобслуга банкової просто ще активно піарить ці проекти. Я, чесно кажучи, тут думаю, що ми живемо просто в якомусь
постреалістичному світі, коли нам потрібно захищатися, коли нас убивають ракети, а гроші йдуть на те, щоб людям видавати на медичний чекап. Ну, краще би видали просто на захист. Кращий захист – це напад самим. Тепер Вибач, що переб'ю тебе. Але ж, дивись, ти от дуже влучно сказав, нам наші партнери свою власну балістику не дають. Тут я погоджуюся 100%. Але є ж і у інші них її мало, у них її мало. Почекай, але є виробники балістики і інші в світі, не тільки серед партнерів. Наприклад, Пакистан, у якого ми, до речі, купуємо снаряди, міни і багато ще що. Неофіційно, ми навіть не енд-юзер, ми купуємо, це постачається в Україну. Хто заважає? Там є ракети 2000 кілометрів, 6000 кілометрів. Більше того, в них вони дуже ефективні, тому що Пакистан постійно готується воювати з Індією, і ми це знаємо. Ба більше того, Пакистан готовий співпрацювати з Україною для того, щоб отримати досвід, ну, давай відверто, на реальному полігоні, якого в них немає. А Україна зараз той самий полігон. І вони з зацікавленістю подивляться, як це буде працювати. Але цього не робиться. Далі є Південна Корея. І у нас зараз інформація. У нас в Воронежській області біля нашого кордону Північна Корея розгортає дивізіон ракет, які будуть бити по Україні. Скажи мені, будь ласка, чому досі ми не купуємо пакистанську або корейську балістику? Я про ППО навіть мовчу. До речі, ППО Південної Кореї дуже гарно відпрацювало в іранському кризисі. І захистило. Ось, і я саме про це хочу сказати. Є така компанія в Кореї, Ганва називається, яка виробляє саме системи протиповітряної оборони. Вони виробляють небагато, вони виробляють десь в районі 300 ракет на рік. Проте у нас це могло би, якщо б ми купили 100 ракет, то це збитих 100 балістичних рашистських або там неймовірна влучність. Там велика влучність. Але вони намагаються не продавати, і проте вони, розуміючи, що дійсно пояснюючи їм, що вони будуть працювати в тому числі проти північно-корейської балістики, от там от можна було би дійсно переконати і Південну Корею продати. Але у нас з 25-го року, з минулого року, в Південній Кореї навіть немає посла для того, щоб він прийшов туди і постійно працював із урядом, із виробниками, кружив їх, танцював, як завгодно, переконував, займався тільки одним питанням, як доставити в Україну південно-корейську ракетну зброю як і балістичну, так і для системи протиповітряної оборони. Ось про це і я хотів якраз додати, тому що у нас в даному випадку просто з цим провал. Якщо немає навіть посла, який би працював в країні, в якій у нас мав би бути стратегічний інтерес, ну я не знаю тоді, як називати таку зовнішню політику Банкової, тому що саме Банкова сьогодні визначає, хто буде послом. І надсилають, туди збираються надіслати народного депутата від БЮТ Ніколаєнка. Я не знаю, наскільки він знавець Кореї, я не знаю, наскільки у нього є зв'язки в Кореї, але наразі, ну, тут просто не буду оцінювати, тому що немає в мене інформації щодо його потенційної ефективності. Він сам з бізнесу. Але я точно можу сказати, що уже як мінімум 1 рік Україна в Південній Кореї фактично прохлопала. Я вибачаю, що я знову переб'ю. А скільки років по нас вже прилітає? Тільки рік? Хіба? Ну, вже взагалі-то вже 5-й. Ну так що, не можна було раніше ініціювати ці питання? Більше того, підключити
Так можна було підключити лобістів, підключити потрібні зв'язки. Ба більше того, я говорив з деякими людьми, вони кажуть, що є схеми, саме схеми, не корупційні, а схеми, як Україна може отримати бажане. Що з Пакистану, що з Південної Кореї. Але мені кажуть, ну гаразд, там приїжджали один раз до Південної Кореї і хотіли купувати танки. Не ракети, не ППО, танки. Скажи мені, будь ласка, чому не сконцентровано на цьому? І головне питання. Ти бачиш, щоб влада, окрім констатації факту, пропонувала якісь рішення? Що треба робити? Який захист вона надає? Як вона підготувала бомбосховища? Яка кількість? Чому вона не буде більше забирати 8 мільярдів у киян, щоб можна було побудувати ці бомбосховища? Мене цікавить одне питання. Що зробив Зеленський для того, щоб у українців був захист і протидія цим російським балістичним ракетам? Це єдине питання. Записав кілька потужних відео. В принципі, я не знаю, про що вони домовилися з Трампом, дай Боже, хоч трошки отримати, але диверсифікацією джерел постачання як систем протиповітряної оборони, так і іншої зброї, я бачу, що не займалися або займалися дуже формально. І тут якраз це мало би бути просто пріоритетом нашої влади, проте по факту таким воно не стало. Мені дійсно дуже прикро дивитися на все, що відбувається, тому що у нас, крім особливо про ти згадав щойно про укриття. А зараз у Верховній Раді буде зареєстровано звернення до наших до наших партнерів для того, щоб закликати, активізувати коаліцію укриттів. Ця коаліція укриттів, ну, тобто коаліція рішучих вже була створена, а тепер ще й коаліція укриттів, яка була теж створена минулого року, і її фронтує Фінляндія. Але зараз Верховна Рада збирається про щось там звертатися, монобільшість реєструє цей проект постанови для того, щоб подопомогли. Тобто фактично я бачу одну річ, що це звернення робиться для того, аби перекласти відповідальність на західних партнерів. Тобто те, що тут гроші, які виділялися, наприклад, в Києві, гроші, які були виділені на укритті, на будівництво укриттів, вони були передані із київського бюджету розпорядникам. Розпорядники цих грошей – це районні адміністрації у місті Києві. Але районні адміністрації у місті Києві, на відміну від мера Києва, який є головою КМДА, якого обирають кияни, то голів районних адміністрацій призначає Зеленський. І ці голови районних адміністрацій просто не засвоїли ці кошти, просто не змогли. Я не знаю, чому вони чи не замогли, чи не захотіли, чи вийшло там деякі речі були. Навіть скандали, що коли вони робили закупівлі, то потім виявлялося, що ці закупівлі в рази перевищують аналогічні, які були зроблені по індикативам. Тобто ще й намагалися нагріти районні керівники на цьому руки. І ці закупівлі зупинялися. Чесно кажучи, от просто кому війна, кому матір рідна, там хочуть натирити і на цьому. І тому фактично сьогодні влада розписалася таким зверненням до коаліції укриттів, яка дійсно допомагала передусім для дитячих установ, для лікарень створити укриття. То влада через таке звернення розписується у власній неспроможності захистити громадян саме навіть будівництвом укриття, не кажучи вже про
те, що робиться із закупівлями необхідної зброї, забезпеченням нашої протиповітряної оборони. Все, харизма Зеленського більше не працює, як вона працювала на початку, як про неї говорили, що і вже не можуть говорити на ті прибічники Зеленського про те, що лише завдяки йому ми маємо зброю. Ми не маємо зброї. Ми не завдяки йому фактично вже маємо, завдяки того, що треба просто люди мають допомагати Україні, але дипломатичних зусиль Зеленського все вже, їх немає, ну, їх недостатньо. Але при цьому розблокувати, наприклад, діяльність парламенту на міжнародній арені, крім слів, які говорять знову ж таки обіцянок від міністра Сибіги, від обіцянок того ж самого Кирила Буданова, який каже про те, що нам треба всім об'єднатися, обмеження на заняття міжнародною діяльністю народними депутатами так не зняті. Ну, не зняті. І, наприклад, для того, щоб зробити відрядження, досі треба пройти, ну, народний депутат не може зараз терміново взяти і виїхати на зустріч для того, щоб переконувати, наприклад, наших партнерів або потенційних партнерів, або група депутатів, яка формується і миттєво виїжджає. Так не може бути. Там бюрократичні, страшні, там йдуть процеси дуже довгі, і це, в принципі, не дозволяє нам реагувати оперативно. Тому ми бачимо заяви, а ми з іншого боку ми бачимо справи. І коли ми бачимо ці справи, ми бачимо, що слова і діла просто розходяться, дуже сильно розходяться. І не абсолютно в усьому. І щодо того, там нам дійсно потужні відоси або повідомлення надсилають про те, що зроблено те, поговорено те, розплановано те. А насправді ми бачимо, що зброї не вистачає, дипломатичні зусилля лише банкової, вони вже не призводять до результату. Що енергетика в тому ж самому стані, майже в тому самому стані, яка була і минулого року. Зате Шмигаль, перехідний міністр енергетики з одного уряду в інший. Ну і так далі. Тобто, насправді, ми бачимо просто, що ця влада сукупно, не тільки Зеленський, я тут кажу, вся влада сукупно, вона не справляється із тими викликами, які є на сьогоднішній день. Якщо вони втомилися, то, значить, треба зараз дійсно створювати коаліцію національної єдності. Розумію, що вибори проводити не можна. Бо якщо ми не створимо коаліцію національної єдності зараз, якщо ми не створимо технократичний уряд зараз, бо те, що ми бачимо, це пересування просто ліжок в борделі замість дійсного перезавантаження Кабінету міністрів, то тоді нам через певний час доведеться, як я вже кажу, створювати уряд національного порятунку. Але він може бути і не дуже ефективним з огляду на те, в яку яму ми зараз ідемо. Хочеться додати якогось оптимізму, але Не ладно, чутно. хай краще буде реалізм. Не чутно. Ти мене не чуєш? Дивно, я тебе дуже добре чую і все гаразд. А ти можеш зараз секундочку подивимося, що відбувається, тому що дивна ситуація. Не чую. Мене чутно? Ну, дуже добре. Щось трапилося зі зв'язком. Гаразд, зараз Володимир повернеться. А я хочу звернутися до вас, шановні глядачі. Будь ласка, поставте вподобайку. Якщо ви ще не зробили це, зробіть це зараз. Це потрібно для підтримки каналу. Канал висвітлює події, а влада намагається закрити рота каналу. Тому ваша підтримка дуже допомагає каналу. Поставте вподобайку. Підпишіться, поширте відео. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, будь ласка. Зараз ти чуєш мене? Все добре? Чую. Супер. Чую. І, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, звідки саме ви спостерігаєте і чуєте нас з Володимиром. Місто, селище, країну, регіон, район, область, пишіть, це важливо, бо ми будемо розуміти, з якого міста нас бачать найкраще і найбільше. Дякую вам, що ви активні і не пасивні, дякую вам за те, що ви нас дивитесь.
Володь, те, що в борделі знову будуть міняти ліжка, я знаю вже там після Нового року, для того, щоб на цей бордель повісити всі провини за провали під час зимового сезону. Це ж Схоже на розуміють то. всі. Да, я Схоже більше на того, я то. говорив з деякими злими язиками з банкою. Вони кажуть, що вже готуються, знову будуть заміни. Я кажу, на прем'єра хто? Говорить, поки не знаємо, але завжди під рукою є Шмигаль. Я говорю, супер, це звісно там ще. І не знаю, ким ще не був. Та Але дивись, ладно, це вже навіть я не не жартую. смішно. Я не жартую, побачиш після десь по весні. Але 18 серпня парламент буде повертатися до роботи. Я поговорив зі слугами. Вони кажуть і підтверджують, що прізвище Федорова не буде в поданні на міністра оборони. Кажуть, що Зеленський все вирішив остаточно, при цьому Федоров все ще сподівається, що його повернуть, і не критикує Зеленського, не говорить, хто такий Вова, для якого будують будинок в династії, і навіть не виходить до протестувальників, що відверто недолуго і показує, що він не розуміє багато питань. Але скажи мені, будь ласка, при цьому з'являється соцопитування. І у Федорова такий непоганий рейтинг. При цьому Зеленський вже навіть в трійку лідерів вже не потрапляє. Мені сподобалося, що КМІС прибрав Усіка, щоб Зеленський потрапив в четвірку лідерів. Це дуже смішно, тому що іначе він був на 5-му місці, а не на 4-му. Рейтинг довіри до Зеленського падає. Які перспективи акцій з картонками на тлі всіх цих подій? І які висновки варто зробити з нового соцопитування КМІС? А також до чого готується парламент 18 серпня? Я поки що не знаю, до чого готується парламент. Ми дізнаємося порядок денний буквально ввечері перед засіданням. Я так розумію, Це ж кошмар. Це кожного разу таке. Це вже так відбувається вже майже фактично 7 років. Уже 7, да? О Боже мій, господи, уже 7 років, да, 8 Страшне. зараз. Так капець, просто я вже... Такого довгого парламенту ще не було. Це вже скоро виходимо на 2 терміни. Але щодо акцій з картонками, я впевнений, тут вони будуть міняти тоді, якщо їх не почують. Це завжди, це закон один. Якщо людей не чують, вони радикалізують свої вимоги. Тобто далі будуть рости вимоги уже безпосередніх змін у владі. Я не впевнений, що люди просто візьмуть і просто так розійдуться. Ще так ніколи не бувало, щоб просто так от брали після такої кількості акцій, після таких вимог. А навіть якщо їх і змусять, якось повибивають лідерів і змусять цей картонковий протест розійтися, то він буде проростати і через те, що всі ці люди, лідери, там, скажімо так, експати, вони підуть в народ і будуть продовжувати, скажімо так, говорити, комунікувати, і довіра до влади Зеленського буде падати неухильно. Але тут у мене сумнівів у цьому немає. Я думаю, що ми будемо ще бачити багато політичних внутрішніх змін, хоча будь-яка більш-менш така відповідальна політична сила буде зважати на те, що все ж таки в країні війна, і треба, якщо і боротися проти знахабнілої влади, то з цією владою, яка зараз зрослася з тілом країни, і виколупати просто неможливо, щоб не вирвати і саму країну. Завдання дуже складне, завдання дуже, якщо це все одно, що ти в'їхав на мотоциклі в крамницю з посудом. І так якось між полиць проїхати, так, щоб не розбити все, що там є. Отут можна порівняти із таким завданням. А щодо соціології,
Я мушу сказати одне: соціологія показує те, що, ну, по-перше, не просто довіра до Зеленського падає, вона навіть трошки зберігається, але зберігається до нього як до Верховного Головнокомандувача часів війни, із серії «Да, давай, іди, захищай». Але я точно і однозначно бачу одну тенденцію, що громадяни України не бачать Зеленського президентом після наступних виборів. Це уже однозначно. Я би на місці Зеленського з такими розкладами соціологічними навіть і не йшов би на вибори. І це при тому, що дуже багато хто не хоче відповідати на питання, бо рівень відмов, як я вже неодноразово казав, від участі в опитуваннях складає аж до 90%. Тобто це ті люди, які не хочуть просто говорити про свої симпатії, з огляду на те, що вони не хочуть говорити з огляду на потенційні ризики, які йдуть тільки від держави, не від опозиції, не від інших політичних сил. То це явно не є люди, які можуть стати прихильниками Зеленського. Тому міряється досить невеликий сегмент. І навіть в тому сегменті відчувається вже падіння і втома від цієї влади. Цій владі народ ставить, якщо от дивитись на соцопитування, ставить одне завдання – довести війну до кінця, бажано до переможного. І бажано, щоб Україна при цьому не втратила ще більше територій. Оце для цього дається кредит довіри. Цей кредит довіри, він зараз буде розтягнений в часі, зокрема і для Зеленського. Але коли все закінчиться, кредитори виставлять свій рахунок з відсотками. І знаєш, я дещо з тобою не погоджуюсь. От ти кажеш, люди будуть вимагати змін. Так є вже зміни? Є! Помітні, тектонічні, я б навіть сказав, потужні та незламні. От щось таке. Бо, наприклад, сьогодні, у понеділок, слідчий суддя ВАКСу змінив запобіжний засіб, застосований до колишнього керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Зміни є. Я не впевнений, що вони на користь країни, але йому розширили обмеження на його пересування по ряду областей. Суд змінив Єрмаку запобіжний захід та дозволив їздити по Україні, увага, на прохання командирів. Цікаво, які саме командири та яких підрозділів мають потребу в комунікаціях з підозрюваним у скоєнні корупційного злочину? Просто мені дійсно цікаво, які консультації він може надавати. Чи команда з офісу прийшла там, і вимушені командири, які ми знаємо на контакті саме з Офісом президента, кажуть, нам просто вкрай необхідно поспілкуватися з Єрмаком. Спати не можемо, так потрібно спілкування з цією людиною. Він такий чарівний, він такий чудовий. Олег, скажи, будь ласка, що відбувається? Потрохи розширюють його можливості, незабаром знімуть і браслета? Бо сьогодні, коли я слухав прокурора САП, він казав, почекайте, Єрмак пояснює, що йому треба їздити по країні як адвокату, але в нього ж зобов'язані накладені обмеження не на адвоката, а як на підозрюваного в скоєнні корупційного злочину. То що відбувається? Скажи мені, будь ласка. Мені здається, що взагалі така практика в судах є пом'якшувати через певний час запобіжний захід, якщо не порушує якщо умови не порушує той, хто перебуває під слідством або перебуває в межах судового процесу. Проте тут я вважаю, що адвокатська діяльність Єрмака є фікцією. Таким собі прикриттям. У нього є все одно певні якісь завдання, які йому ставить його колишній бос. Але ці завдання пов'язані з певними речами, які він може довірити тільки найближчій особі.
яка користується просто максимальною 100% довірою. І Єрмак, я так розумію, досі користується цією довірою. Але якщо треба придумати приклад, ну я так розумію, що певне можуть на командирів деяких і натиснути, сказати, що ну ви ж скажіть, що нам потрібно, дуже потрібно, і щоб Вищий антикорупційний суд зважив на те, що ну без Єрмака там певні командири ну ніяк не обійдуться. На До речі, превеликий на жаль, твою підтримку, на підтвердження твоїх слів, хочу нагадати, як нещодавно, якщо не помиляюсь, Українська Правда, і ще декілька ЗМІ повідомляли, що призначення Умєрова на позицію голови служби зовнішньої розвідки, увага, лунає барабанний дріб, було узгоджено з Андрієм Єрмаком. Я розумію, що це найбільший експерт по цьому питанню, але коли я про це прочитав, я зрозумів, що завгосп може і не купує більше степлерів для Офісу президента, але кадровими питаннями опікується більш ніж. ну да, можливо, ще й Вероніка Феншуй там погодила це, завізувала це призначення, подання на призначення. Розклала таро і подивилася на астрологічну карту, що Слушай, ну це ж не смішно, ну це ж дійсно ситуація. Марс зайшов в Венеру, і обидва вони втікали від Меркурія, ховаючись від Плутона в районі Сатурна. Да. Ну, да, на превеликий жаль, тут ми можемо сміятися, але сумно про те, що у нас державні рішення ухвалюються шарлатанами. Ну, точніше, схвалюються шарлатанами. Але скажи мені, будь ласка, а чому Червінському 5 років узгоджували зміну накладених на нього обмежень, а Єрмаку отак от пару місяців і, будь ласочка, у нас що, всі тварини рівні, але деякі рівніші? Ну, щоб розуміти, все Ні, по-орвелу? просто, я так розумію, тут далі, просто є деякі люди, і для них є все, а всі інші, для них тварини. Ну, ти знаєш, мабуть, з цим важко сперечатися. До речі, ти знаєш, корупція в Україні, попри заяви Зеленського, що в Україні нема глибинної корупції, хочу нагадати, це сказав президент. Ну, не якийсь лох, а президент сказав це, що глибинної корупції немає. А Єрмак, династія, Міндіч, Галущенка і вся ця шобла, це, мабуть, просто збіг обставин. Або Ні, це поверхнева корупція. А Так в глибину, да. Так от, Просто ще в глибину, значить, не копали. Так. Да, але, наприклад, представники САП, пан Клименко, очільник САП, заявив, що корупція в Україні не зменшується, залишається на одному рівні. Ба більше того, корупція, топ-корупція навіть зростає. Це говорить голова САП. Ти розумієш? Голова САП каже. Тобто фактично це вже він визнає. Клименко заявив, що держава не демонструє достатньої політичної волі для боротьби з корупцією, а НАБУ взагалі фіксує нову трансформацію корупції в оборонці. Серед постачальників озброєння можуть з'являтися впливові бенефіціари, зокрема, високопосадовці, так коректно називають представників Офісу президента або і друзів Зеленського, представники правоохоронних органів, парламенту та інших держорганів. Це каже вже Кривонос. А влада мовчить. От ти бачиш, влада мовчить і нічого не говорить. Ба більше того, навіть нема відповіді на головне питання, а хто такий Вова, для якого будують дім в династії? Сьогодні, коли запитали Кривоноса і Клименка, ми ж не друкували ці плівки. Ми відповідаємо тільки за наші плівки. Тому не знаємо, про що йде мова. Скажи мені, будь ласка, а я скажу, просто, що президент не є, поки є, він виконує свої повноваження, він не є об'єктом розслідування НАБУ і САП.
Я За розумію, але вони законом. можуть сказати, дивись, ну якщо вони знають для кого, А якщо кому ну тут уже їм просто не можна це говорити, тому що виходить, що вони розслідували президента, значить порушили закон, а значить вони ой, розуміють. ой, не може бути. Ганьба просто. Ну так, це історія, що красти можна, а розповідати про це не Про можна. це ні. Ну, Да. ні, це не можна. Але якщо серйозно, без всяких жартів, скажи мені, будь ласка, а перше, чи варто чекати найближчим часом нових корупційних скандалів і вручень підозри? Це перше питання. А друге, скажи мені, будь ласка, чи може Україна вистояти при подібному рівні корупції? Я не жартую, бо я вважаю, корупція не просто вбиває на словах, вона вбиває справді, бо коли немає фінансування Збройних сил України, то і ці гроші осідають в кишенях корупціонерів, то тоді нема чим захищатися. До речі, як Я і зараз. можу, я можу сказати історичний приклад. Коли німці допомагали директорії після того, як звалилось гетьманат Скоропадського 100 років тому, то там якраз і почалися дуже активні корупційні процеси. По-перше, щодо друку української валюти УНР, потім щодо закупівлі на фронт неякісного одягу, неякісної зброї. А гроші тим часом розкрадалися навіть на політичну діяльність в той час, коли треба було робити все для того, щоб Україна отримала можливість і чільне місце на міжнародній на Паризькій мирній конференції, де відбувався розподіл світу після Першої світової війни. Україна там пленталася десь на задньому дворі, і для цього там давалися гроші для того, щоб Україна могла хоча б якимось чином отримати визнання, проти якого тоді виступала, зокрема, дуже сильно виступала Польща. А оскільки української шляхти, української знаті тоді не було, то відповідно і розрахунок був української знаті, яка була би заходила, як, наприклад, там піаніст Педаревський, він заходив і жив ледь не в Білому домі і був другом Вудро Вілсона, президента США. Україна таких зв'язків і близько не мала, але гроші на те, щоб зробити, скажімо так, піар-проєкт для просування ідей підтримки незалежної України були розкрадені послами. Там один посол там, в Німеччині, Порш, там він на прізвище Порш, він взагалі програвав ці гроші в казино. Тому я перепрошую, ну насправді 100 років нічого не змінюється. Але якщо ми вже питання тут знання історії. Якщо ми знаємо, чим закінчилася корупція 100 років тому, то можна бляха-муха уже зрозуміти, чим закінчиться вона зараз. І якщо крадуть на енергетиці, крадуть на військових закупівлях, крадуть на всьому, чому тільки можна, ставлять всі ці шлагбауми і відкати, то це закінчиться тим, що Україна може дійсно програти війну, як програла вона все абсолютно на початку минулого століття, рівно 100 років тому. Іншої зараз відповіді у мене я просто давати не буду. Не хочу говорити банальності. Це правда, корупція вона вбиває державу. Корупція, правда, є дійсно в усіх державах. Інша справа, що навіть в заможних, навіть в тих, які є лідерами в Європейському Союзі. Інша справа, що, по-перше, відсоток там зовсім менший, а по-друге, вони не перебувають у стані війни з противником, який переважає нас, принаймні, разів так в 5, якщо рахувати лише по населенню. Тому у нас зараз насправді немає жодного іншого вибору, як тільки зупинити цю корупцію. Чи будуть далі? У нас підозри будуть.
Я абсолютно впевнений, що будуть. І не тільки. От я зараз там чекаю відповідь від НАБУ про моє звернення щодо корупції Свериденко і колишнього міністра енергетики Милованова. Це лише один із епізодів. Але я думаю, що по справі Міндіча і точніше по справі Мідас, де Міндіч і компанія, там буде ще продовження і будуть далі видаватися підозри. Але ну наскільки я знаю, в НАБУ зараз розкручується кілька дуже таких серйозних справ про топ-корупцію, і я думаю, що восени буде реалізація, коли вони будуть підготовлені. Хочеш, я тобі дам зараз один інсайд, який ще взагалі ніде не озвучував, і от просто цікавий. Давай, не тільки мені. Це для всіх. Один дуже закордонний фінмоніторинг, який не має жодного відношення до України, зацікавився бізнесом Цукерманів. Це партнери Міндіча по цьому Міндічгейту. У них бізнес був дуже цікавий. Наприклад, ви віддаєте йому двушечку в Києві, а він віддає їх через свої зв'язки в Москві. Це для розуміння. І двушечка – це не 2 літра, це не 2 гривні. Це 2 мільйона або значно більше. Неважливо. Так от цей самий фінмоніторинг вважає, що це може шкодити одній дуже великій державі, враховуючи, що гроші передаються саме в валюті цієї держави. І наскільки я розумію, в одному дуже серйозному відомстві зараз розбирають цю справу. Тож незабаром, якщо підозри в Україні не буде, то буде підозра від іншої держави. А Павло Лазаренко може розповісти, що коли ця держава починає захищати свої фінансові інтереси, так, я розумію, що будь-які незаконні операції з американським доларом, американським правосуддям розглядаються як справою, яка буде розглядатися і буде мати американську юрисдикцію. Тобто, якщо ви даєте хабарі в доларах, то можете бути впевнені, що є шанс, що вас будуть переслідувати за законами Сполучених Штатів Америки. Оскільки ці банкноти є американським платіжним інструментом. Да, ну цікаво. Це дуже цікавий у тебе інсайт. Да. Так. А найцікавіше, що ці гроші можуть розглядатися як фінансування тероризму. І це окрема історія. І тоді це взагалі проходить по іншій статті. Тоді буде набагато все серйозніше. Але це буде незабаром. Почекаємо. Тим більше, що займаються цим люди, які знають, як цим займатися, і вже неодноразово доводили, що можуть отримати результат. Не українські служби, зразу можна побачити. Але дивись, при всьому цьому в Україні теж шукають. Ні, не гроші Цукерманів і не докази, а шукають додаткові гроші на оборону. Про це повідомляє і Кабмін, і ЗМІ. Уряд шукає додаткові гроші. Одночасно з цим твій колега Вадим Івченко з «Батьківщини» розповідає, що гроші на виплати військовим є до кінця серпня. А далі вже все витрачено. Тоді в мене запитання, а як же 40 ярдів, які Сил оборони якраз забрали на резервний фонд, з якого Зеленський фінансує піар у вигляді єбачків, кешбеків і інших єдиних телемарафонів? Що, все? Почекайте, а нафіга забирали з Сил оборони, щоб зараз, я дійсно кажу, вони ж офіційно про це повідомили. Ті гроші назад повернули силам оборони, і що дійсно відбувається з фінансуванням ЗСУ та оборонних потреб? Скажи, будь ласка, бо це питання, від якого залежить майбутнє України. Якщо хтось не видасть комусь кешбек або єбачок, то пережити це можна. А якщо у Сил оборони не буде грошей, то Україна це може не пережити. То що відбувається? Ну, як казав один відомий політичний діяч, що йому на прес-конференції ставили питання, що ось казали, що буде хаос, буде війна,
буде долар по 45. Нічого з цього не сталося. Ну, Виконав через, все. Всі три да, обіцянки. До речі, якщо всі три, хтось скаже, що він брехун, бачите, він все всі три речі виконав. всі три обіцянки, да, всі і хаос, і війна, і долар по 45, і оце от хаос. Хаотичні рішення не продумані, але які приймаються не прораховано, а дуже емоційно. І у нас вся ця зараз державна управлінська машина, вона залежить від емоцій однієї людини. І емоції цієї людини, вони на сьогоднішній день є ключовими у прийнятті рішень. Навіщо приймалося рішення про 40 мільярдів? Ну, напевно, тому що хтось сказав, ну а що у нас в резервному фонді? Ну так перекиньте з оборони. Чому з оборони? Ну а звідки ж іще? Да? Ну, як в тому фільмі, да, про посла в Туніс. Чому в Туніс? Ну а куди ж його? Ну так от приблизно і приймаються рішення. Насправді це дуже сумно, тому що як той же самий політичний діяч казав, що немає часу думати стратегічно. Але я думаю, що тут немає не тільки часу, немає здібності думати стратегічно. А є от рефлекторне управління держави і емоційне управління масами. Уже ні то, ні інше не спрацьовує взагалі, тому що ми дійшли до того моменту, коли потрібні зважені, чітко продумані і чітко сплановані рішення. А з народом треба вже його не водити за ніс або перед його носом морквою, як перед Віслюком, а говорити чесно. Тому що людей вже отак от просто дістало, що відбувається, і що їм говорять одне, а вони в реальності бачать зовсім інше. Ось тому так і живемо. Все зрозуміло, не зрозуміло тільки, чому не виправляється ця ситуація. Але дивись, а йому наш так влада дуже взагалі любить. Слава, йому дуже зручно. Йому дуже зручно, все хорошо. Тут я не сперечаюсь з тобою. Да. Йому дійсно хороше, добре, йому дуже добре. Але знаєте, все у нього спецслужби, у нього є всі, тут НАБУ тільки з САПом заважають, які ще не лежать під ним. А все решта там вже давно схвачено і все для комфорту лідера. Питання в іншому, що все для комфорту лідера не означає, що це все є для комфорту держави. Як раніше казали в Югославії, що добре для Тіто, то добре для Югославії. Але ми живемо не в соціалістичному світі. Ми живемо все ж таки в реальному світі, і не все, що добре для Зеленського, добре для України. Тому в даному випадку, якщо колись тут або розірветься це порочне коло, або зірветься країна. Іосиф Брос Тіто був дуже цікавим політичним діячем, з дуже цікавою біографією. Але в одному йому не можна відмовити. До нього є багато питань, претензій, все що завгодно. Він був прагматичним, і він робив все для того, щоб об'єднати території в ту саму Югославію, яка є зараз, і для того, щоб бути своїм і на Заході, і на Сході. Це дуже цікаво. До речі, йому це вдавалося. Так, він нейтралітет намагався зберігати, не приєднання, і це правда. Але дивись, він був прагматиком. А хто у нас керівник держави? Я тобі чому запитаю зараз? Хочу спочатку запитати наших друзів, глядачів. Ви вже поставили вподобайку? Я сподіваюся, поставили, бо ви дивитесь цей ефір. Підтримуйте канал, поставте вподобайку. Підпишіться, якщо ви ще не підписані. Бо якщо ви дивитесь нас і не підписані, це ваша помилка. Знаєте, це більше, ніж злочин. Це помилка. Виправляйте її. Ну і поширте відео, порадьте канал своїм друзям, знайомим, колегам, сусідам, родичам, коханим, коханкам, коханцям. Всім, кому ви вважаєте потрібно знати більше. Я вам дякую за це. Ну і головне, не забувайте підписуватись і коментувати. Бо коли ви пишете звідки ви, ми розуміємо, хто нас дивиться і в яких регіонах. Тож пишіть місто, селище, країну, регіон, район, область, з якої ви зараз спостерігаєте цей ефір, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо. Я дякую кожному, хто не забуває це зробити. Так от, наш президент любить констатувати факти. Усі електростанції України пошкоджено. Ми входимо в зиму в надзвичайно складних умовах.
Зеленський. До речі, це правда, не бреше. Але так було і в минулому році. І заяви різних говорячих голів Офісу Президента та всіх можливих експертів про найважчу зиму в історії та майбутні ще більш руйнівні обстріли нагадують відверто не констатацію навіть з порадами, що робити, а істерику. Це істерія. Бо не звучать пропозиції, з яким як з цим впоратись, що робити людям та що робить влада, щоб українці максимально успішно пройшли цю зиму в сучасних умовах, які будуть вкрай складні. Пропозиції виїжджати з міста і країни – це ж єдина порада, на яку здібна влада. Скажи мені, будь ласка, а як себе почуває план стійкості, ну відверто, що з цим відбувається, і чи може влада сама вийде з міст і країни? Бо це може бути корисно державі. Ну так у нас вже було скільки планів стійкості, планів перемоги, планів незламності, всього. Ну, їх було назвати можна красиво все, що завгодно, обставити, обтяпати так, щоб всі аж рота розкрили від захвату. Результат де? Ну, от у нас підготовкою енергетики до зими зараз займається хто? Шмигаль, міністр енергетики, він же працював в уряді Свериденко, і якого звільнили в тому числі цей уряд Свериденко за погану підготовку до зими. Ну, а Шмигаль до цього очолював уряд, в якому міністр енергетики Галущенко саботував відверто підготовку до чергової зими і взагалі зривав програму розподільчої генерації. Ну і про те, що про захист від рашистських обстрілів енергооб'єктів ми чули теж в розмовах цієї банди в операції Мідас про те, що грошей шкода на це. Ну, тому ж маємо уже 5-й рік фактично одну і ту саму проблему, не проблему, катастрофу. От якщо дивитися, у нас був минулої зими величезний на 7 тисяч мегаватт. Була величезна нестача енергетики. По електроенергії. Мали би її перекрити газовою генерацією з середньою, малою маневреними установками для того, щоб можна було хоча б там, ну, коли вибивають підстанції всередині енергетичних островів, якось виживати. Але зараз є 10% поставили від того, що може перекрити оцю нестачу. Галущенко свого часу, я робив велике розслідування, зривав цілі програми, коли японці за свій кошт, наприклад, видавали Україні середньої потужності по 20-30 МВт електростанцій для того, щоб ставити їх в Одесі, в Миколаєві, в Дніпрі, в Херсоні. І якщо би там дійсно перерізається доставка електроенергії від зовнішніх виробників, або там які пошкоджені там енерговузли, то якщо є всередині цього анклаву така електростанція, причому мало вона би добре захищена була би бути, то тоді це рятує від тривалих блекаутів. А ми готові фактично на 10%. І це вже 5-й рік іде повномасштабної війни. І буде скоро 4 роки, як почалися обстріли енергетики. Особливо страждають від цього дійсно великі електростанції, теплові електростанції. Атомна енергетика – це половина. Вона покриває десь половину потреб. Ну, все решта у нас дійсно є величезна нестача. І якщо б ми дійсно вчасно почали на початку 22-му році або в 23-му ставити масово оці малі і середні енергетичні енергогенераційні установки, то зараз вже ми могли би перекриті. Але деякі
які в тому числі поставлені нашими партнерами, досі не змонтовані саме через те, що влада не спромоглася зробити умови для того, щоб за пришвидшеною процедурою вводити їх в експлуатацію. Ну так, вони тут у мене одна річ: все, що не стосується особистої кишені, насправді нікого не хвилює у владі. Тому що їх цікавить тільки те, на чому можна стирити, на чому можна заробити. Але так, коли це стосується справи країни, ну що, ну немає умов, ну то й нічого страшного. Я можу сказати, насправді це просто сприймається як констатація факту. Ну, не хтось щось не зробив, вони не стали там відповідальні посадові особи і не почали дзвонити, там, бити в набат і сказати: вибачте, ми не можемо зробити, ввести в експлуатацію через такі проблеми. Негайно просимо Верховну Раду. Ні, вони просто констатують факти. Про те, що ось зараз та проблема, не можемо нічого зробити, тому що ось не підготували, хтось щось не зробив, хтось щось їм не надав. У мене була нещодавно, я розкажу там історія, коли я очолив, зібрав і очолив міжфракційне депутатське об'єднання щодо захисту військових іноземців, їхніх прав. Люди, які приїхали в країну і воюють. І особливо це проблеми стосуються тих, хто приїхав до нас із Білорусі і Росії. Зокрема, чеченських бійців, які воюють за Україну з 2014 року проти кадирівських цих ублюдків. Тому зараз деякі з них працюють в дуже одному відомому державному, не буду вже називати, свого часу, в одній відомій військовій структурі. І юристка цієї структури, яка була присутня на тому засіданні, коли їй сказала: так проблема що? Виходить, що у них закінчаться зараз дія паспортів, і їх доведеться, що з ними робити? Їх що, доведеться на вулицю викидати? І вона нічого сумняшся, дивиться так світленькими очима і каже: ну так, будемо їх тоді звільняти і, напевно, доведеться депортувати. У всіх... Що переб'ють, а ти знаєш, що частину з них в 21-му році, включаючи пана Чемберлеєвського, Мусліма Чемберлеєвського, намагалися взагалі видати Росії. Я тоді разом з Михайлом Макаруком і іншими вписалися, тому що завадили, а зараз ці люди воюють за Україну. Я з Муслімом дуже добре знайомий, я теж йому допомагав, ми тоді це все робили. Все допомагали йому, і коли їх внесли в санкційний список. Але коли ми почули від юриста цього відомства про те, що доведеться їх депортувати, я там, чесно кажучи, я влаштував скандал. Ну, я сказав: вибачте, ви за своїх маєте вигризати землю. Зробити все для того, щоб можна було паспортами там забезпечити або тимчасовими документами, щоб люди могли просто далі воювати. А так виходить, що ви їх використали і викинули. До речі, там були присутні юристи бійців, і бійці, після того я з ними розмовляв, вони були дуже деморалізовані і казали: ну як так? З нами вчиняють. І отак в принципі, зараз працює ця наша майже вся бюрократична машина. Вона абсолютно бездушна, їй байдуже на все. Я розумію чому. Навіть можу так сказати. Бо якщо проявить ініціативу, то потім буде відповідати в ДБР, знайдуть за що приколупатись. Бо ініціативні цій владі не потрібні. Їм потрібні виконавці. Якщо не сказали виконувати, роботи, просто люди-роботи. Якщо їм не сказали виконувати, він сам ініціативу не проявить. Бо ініціатива в цій постсовковій системі Зеленського, вона карається. Ось тому були закладені ці підвалини ще на початку його каденції, ще в 2019 році, коли почали пересувати військових, коли почали пресувати всіх людей, які мали позицію.
Тобто, насправді, це все означає лише одне, що рішення ухвалюються лише однією особою. Але якщо це вирішується однією особою, то немає можливості тому в цій системі сказати цій особі, що рішення не правильні, або рішення треба готувати зовсім не з таким емоційним бекграундом, як вони готуються зараз. І от це, я вважаю, це і є найбільшою нашою небезпекою сьогодні. Я кажу, з тобою погоджуюсь 100%, це беззаперечно. Ба більше того, хочу тобі приклад сьогоднішнього дня дам. Просто сьогоднішнього дня. СБУ двічі не погодила НАБУ з клопотання про введення санкцій щодо Юрія Єнакіївського. Так, я не жартую, сьогодні це вибухнуло. Служба безпеки України двічі відмовила НАБУ в ініціюванні впровадження санкцій щодо колишнього народного депутата від партії регіонів, який є фігурантом справи по махінаціях із землями ринку столічний Юрієм Іванющенка. І ти знаєш, це так просто мі-мі-мі, що варто уваги. Тож СБУ оцінила загрози та факти і відмовила НАБУ у питанні запровадження санкцій по Іванющенку. А Зеленському не відмовила у питанні запровадження санкцій по мені. І дійсно, питання ж не загроза чи інтересах держави, а у тому, хто хоче запровадити санкції. Ну тут бачу, тут не бачу, це ж лежить на поверхні. До речі, при всьому моєму негативному ставленні і як до Януковича, і так і до поплічників, і до всіх інших ригів, НАБУ ж ніхто не забороняв йти в суд і довести провину Іванющенка, але в НАБУ вирішили піти іншим шляхом, бо санкції запровадити легше. І Зеленський теж саме думає, бо він знає, проти Берези нічого немає, а тоді я санкції вліплю. Тобі не здається, що ця історія, вона дуже... Щодо Порошенка, так, у них же теж не було ніяких знаєш, мені це нагадує історію. І вони вліпили санкції. Подвійні стандарти. Санкції не тому, що є підстави, а тому, що хочуть. Або не вводять, тому що не хочуть. Ну тобі не здається, що ми трохи вже там живемо в якомусь симулякрі держави, а не в державі? Просто у Ванющенка, тут є різниця з тобою і з Порошенком, та? Одна. Він не політичний. Ні. Іванющенка є гроші, які вони у владі готові прийняти. Тобто у нього є гроші, які вони хочуть, а він готовий їх дати. Ти не маєш таких грошей. Порошенко не хоче їх давати, тому що він фізично не сприймає ці всі речі такі там, але і не буде платити ні за те, щоб його не включали в якісь санкційні списки. Але санкції вже давно стали торгівлею. Як прізвище того Пукіш, якого... Це красива була історія. Вводять санкції 2 травня, як на поплічника Медведчука, а і 7 за 1,5 липня місяці знімають. Так. За 1,5 місяці, майже за 2 місяці знімають. Ну ось це торгівля санкціями. Подивися, хто є радником Зеленського з питань санкційної політики. Власюк. Такий собі хлопчик Власюк. Зайка Власюк. Бачили всі фотографії Власюка, там ти виставляв. Але хто батько Власюка? Тут же питання виховання, да? Батько Власюка був колись керівником Вінницької обласної МСЕК. Тобто, а там і в деклараціях і все, і квартири, і машини, і гроші, да, як в тій рекламі. Тобто, і другий його син заступник голови Хмельницької обласної адміністрації, там був, там чи хтось. Ну, коротше, це насправді це ті люди, які заробляють. Ну, роблять бізнес на державних посадах. Ну і ясна річ, що санкції це стали предметом торгівлі. Проти Іванющенка, якщо Іванющенко платить, ну, значить проти нього санкції не введуть. Якщо Береза не платить, а ще й дістає так, що капець. Якщо Порошенко не платить, а ще і перебуває в опозиції найбільшої і найпоширенішої опозиційної партії в Україні,
то це теж привід для того, щоб запровадити санкції. І це вже є інструментом на сьогоднішній день, фактично, як перетворення влади демократичної держави на владу Калігули. Коли от що хочу, то й роблю. Той коня робив сенатором, а ці санкції вводять за те, щоб просто або розправлятися з опонентами, або просто тупо заробляти на цьому бабло, брати хабарі буквально за невключення до санкційних списків. Ось це просто як двері. Ну, що я можу сказати? Україна 100% б'ється за те, щоб не стати Росією. Ці люди штовхають Україну якраз в таку ж саму кальку по Росії. Треба перемагати, змінювати владу, проводити вибори, змінювати владу і змінювати країну на краще, щоб до такої практики більше ніколи ніхто не повертався. От, мабуть, на цьому оптимістичному наголосі ми і закінчимо сьогодні. Володь, дякую тобі за те, що сьогодні був з нами, дякую тобі за те, що відповідав, знайшов час і за те, що не боїшся говорити по проблемних темах. Бо величезна кількість людей, м'яко кажучи, бояться. І не тільки, щоб санкції не отримати, а взагалі, щоб не потрапити під пресинг зелених. Дякую тобі, до нових зустрічей. Па-па. Друзі, ну що, я вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Сподіваюся, ефір був для вас інформативним. Ви поставили вподобайки, прокоментували, поширили, підписали, все важливо. Але надважливо підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднуватись до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що Україна є в майбутнє. Саме ЗСУ гарантують, що у України є гідне майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб це майбутнє залишалося у Україні. Дякую вам. Па-па.